вечір, ефірі ток-шоу «Мир чи війна». В студії з вами протягом наступних двох ефірних годин. Юрій Бібі, Катерина Лисенко. Починаємо. Президент 2.0 – це перезавантаження чи рахунок? І тоді на чию користь? Два роки президента Зеленського. Що обіцяв, а що виконав шостий президент України? Про що говорив президент України на своїй прес-конференції? Кінець епохи бідності, припинення війни на Донбасі, обіцяні посадки і куди ми рухатимемось в найближчі три роки. Про все це ми говоримо далі. Я рада вітати гостей нашої студії. Сьогодні з нами Євгенія Кравчук, народний депутат «Слуга народу». Олена Мошенець, народний депутат «Слуга народу». Наталія Королевська, Нестор Шуфрич, опозиційна платформа «За життя» та Ярослав Железняк, «Голос». Олексій Ростович, радник керівника Офісу президента. Вітання вам, добрий вечір. Олексій Мустафін, журналіст, добрий вечір вам. Валентин Латких, експерт громадської організації «Слово і діло», вітання вам. Добрий вечір. Безумовно, куди без наших глядачів весь цей час протягом нашої програми вони постійно з нами в режимі онлайн. Зараз в полі вікнах вони з'являться. Добрий вечір, дякую, що ви сьогодні з нами. Нагадую ще раз вкотре, якщо у вас виникне запитання до будь-якого з учасників нашого ефіру, будь ласка, звертайтесь до нашої редакції, і ви матимете змогу щось запитати, або як тільки у вас виникне бажання щось сказати в ефір, будь ласка, у вас також ця можливість є. Дякую ще раз, що ви з нами, це зафіксували, рухаємось. Два роки тому відбулася інаугурація президента України Володимира Зеленського, і всі, не лише в Україні, називали це феноменом свого роду, тому що президент Зеленський отримав надзвичайний кредит довіри, і обіцянки були наполеонівські, можна так сказати, тому що вони були гучні, вони були яскраві, і ми їх зараз пам'ятаємо по цитатам. Про все це ми будемо говорити протягом сьогоднішнього ефіру, але спочатку давайте нагадаємо і нашим глядачам, як ішов Зеленський до влади і чим підкупив у хорошому сенсі слова виборців. Володимир Зеленський – шостий і наймолодший президент України. Кумир мільйонів, шоумен і комік, вчитель і простий українець, який спочатку стає видуманим президентом у серіалі. Наприкінці 2018-го в ефірі телебачення заявляє, хоче стати главою держави по-справжньому. Це нове лицо. Я ніколи не був в політиці. Я прийшов із чистого бізнесу, бізнесу телевізії і кіно. Я думаю, що люди мене дуже добре знають і дуже чувствують. І те, про що я говорю, вони розуміють, що у мене не було до цього аж обіцянки і потім звинувачень. З плакатів та роликів талановитий шоумен і кандидат у президенти обіцяє побудувати нову успішну Україну без корупції. І з кожною заявою Зеленського на екрані його рейтинги стрімко летять угору. 21 квітня вибір тільки один. Минуле чи майбутнє? Успіх вчителя Голобородько артист майже повністю повторює у реальному житті. Свої голоси за Зеленського, який жодного дня не займався політикою, віддають рекордні 73% українців. Протягом свого життя я намагався робити все, щоб українці посміхалися. Це я відчував так серцем. Це була не тільки моя робота. Правда, це була моя місія. Наступні 5 років я зроблю все, українці, щоб ви не плакали. Одна з головних передвиборчих обіцянок Зеленського – привести в політику нові обличчя. У списках «Слуги народу» зовсім нові для політики люди. Українці довіряють майбутнє фотографам, бодібілдерам, артистам, продюсерам та маркетологам. Парламентські вибори стають ще одним тріумфом за команди. Зовсім зеленим депутатам дістається рекордна кількість крісел у парламенті, з'являється монобільшість. Своїм найпершим завданням президент називає припинення війни на Донбасі. А парламент включає турборежим. Головними цілями стають зняття недоторканності з депутатів, судова реформа та ринок землі.
Ну, ось такий він був шлях до влади Володимира Зеленського, абсолютно позасистемного політика, так? І от він в своїй промові, ще з трибуни Верховної Ради, сказав про те, що я робив все можливе для того, аби люди сміялися. І я зроблю все можливе для того, аби ви не плакали. Але були сльози щастя, так? Люди плакали, коли, наприклад, поверталися українські полонені. Це було у вересні, так, здається, 19-го року, потім грудні. Хтось сміявся, хтось плакав, наприклад, коли були гучні там вечірки, наприклад, у Миколи Тищенка, інші скандали. Ми їх тут можемо згадувати безліч раз, насправді. Але були різні емоції, так? Минуло 2 роки. Давайте в режимі бліц, будь ласка, зараз вас попросимо примітизувати запитання. Зрештою, що більше хорошого чи більше поганого було за оці 2 роки? Пане Ярославе, давайте з вас почнемо. У мене немає відповіді. Пан Зеленський настільки багато заклав очікувань, що поки що, якщо ми дивимося на реальне життя, вони не справдились. Він говорив, що буде боротися з корупцією, але ми досі залишаємося на 117-му місці серед країн по рівню сприйняття корупції. Да. Для розуміння, там 180 країн. Якщо ми говоримо про інвестиції, то вони, на жаль, втікають. І за минулий рік у нас втекло 800 мільйонів інвестицій. І влада розповідає про коронавірус, але я нагадаю, що він не тільки в Україні. Якщо ми говоримо про заробітні плати, так, вона зросла, але давайте згадаємо, що інфляція зросла, і долар у нас був, коли він прийшов 25,5, а зараз майже 28. Коли ми говоримо про обіцянки, знаєте, я з міста Маріуполя, я відкрив ті обіцянки, які пан Зеленський, вже президент, давав на інвестиційному форумі в Маріуполі. Про те, що жоден силовик, а тим більше органи, не будуть тиснути на бізнес. Це неправда і поки не справдилось. Про те, що дуже швидко проведуть судову реформу. На жаль, за рівнем забезпечення прав власності ми на 72-му місці з чимось країнами. І зараз опитування і всіх бізнес-асоціацій, європейської, американської, українських бізнес-асоціацій, вони говорять 66% відповіді, що перша проблема для розвитку економіки – це відсутність нормальних судів. Якщо ми говоримо про забезпечення безпеки життя, ну, найкращий приклад – це боротьба з коронавірусом. Слухайте, ну, у нас через рік коронавірус, у нас досі санітари таскають балони на 3-й поверх лікарень. Банально через те, що ми не закупили достатні кисневі станції. Це залишається проблема, і це визнають урядовці. Ми досі маємо проблему з вакцинацією. Окей, ну, 2,2% населення, пробачте, ми з ким конкуруємо? З Угандою, Руандою, з Сієра-Леоном, Замбією. Великий спектр проблем, тому насправді. Поки що, ви пройшло зараз, 2 роки. Все загалом. Але вже це не той період, коли можна говорити про обіцянки. Треба говорити про реалізацію, результати. Проміжні, не проміжні. Але я б дуже хотів би, знаєте, щоб коли ми згадуємо про ці 2 роки, було б чим пишатися. На жаль, у мене немає зараз відповіді, чим справді я можу характеризувати, от, щоб зробив класно, добре, здійснив ці мрії. І останнє, ви знаєте, є таке чудове відео, багато, напевно, українців пригадають, коли на початку своєї кар'єри пан Зеленський останній раз вийшов на сцену «Ліга сміху», якщо не помиляюсь, він справді тоді позиціонував себе не як урядовця, а як простого хлопця, такий, як всі самі, лише з шоу-бізнеса. І тоді справді були великі надії. У мене теж. Поки що. Я не можу сказати, що за 2 роки мої надії справдилися. Окей. Давайте так, щоб була опозиція і влада. Знаєте, так, пані Євгенія? 2 роки тому я написала пост, фактично повторила фразу Олега Покручка, це відомий соціальний психолог, і він тоді сказав, що ніколи так погано в Україні не жилося, як при майбутньому президентові Зеленському. Що ми бачили 2 роки оцієї постійної критики, буде зрада, там в нормандському форматі зрада, тут все пропало. Всі ці, знаєте, лякалки не справдились. І якщо ми говоримо про 2 роки, що відбулося? Електоральна революція. І давайте хай люди будуть оцінювати. І ми бачимо, що за підтримкою довіри, рейтингів, Володимир Зеленський точно так само би виграв зараз, як він виграв 2 роки тому. Я зараз говорю саме про нього, як лідера команди, як людини, як політик, якому найбільше довіряють в Україні.
Ось її відповідь. Чи все ми встигли зробити за 2 роки? Та ні, звичайно. Ну, ми підрахували 28% обіцянок з програми. І, до речі, президент Зеленський дуже і дуже уважно відноситься до кожного пункту програми. І повірте, в нього це є на столі, і точно він відповідально, знаєте, слідкує за кожним рядком. Тому я вірю, що от коли ми тоді були і слухали президента його, ну, ще тоді по телевізору, ми ще не були народними депутатами, і ми, до речі, журналісти, не бодібілдери там, не минулого. Ну, вважаєш, є серед фракції, так, але тим не менше, фотографів є. Я точно так само йому вірю зараз, як вірила тоді, коли він виступав з трибуни Верховної Ради. Окей, зрозуміло. Пані Наталя. Напевно, що до вас більше таких соціальних питань, чи стали люди жити краще, бо якщо там подивитися на середню зарплату, вона там трошки там на 2000 гривень зросла у пенсіонерів, то фактично нічого не змінилося. Субсидії у нас, якщо там 19 рік було 55 мільярдів, зараз там 36, тобто урізали. Соціальна сфера, як у нас відчуває себе ці 2 роки? Добрий вечір. Ну, во-первых, точно хочется сказать, что 2 года назад мы все очень хотели бы успеха Владимира Зеленского. И я, и Нестор, мы шли и голосовали за Владимира Зеленского во втором туре, потому что хорошо понимали, получится у него, получится у Украины. У нас была реальная возможность и объединить страну, и дать людям такую веру, надежду, какую-то уверенность в завтрашнем дне. Потому что действительно пришел абсолютно новый, несистемный, незаангажированный в политике человек. Мы долго сейчас можем спорить, получилось за 2 года что-то, либо не получилось. Но вы правильно поставили вопрос. А вот стали ли жить люди лучше? Вот для меня всегда критерии оценки жизни людей – это не статистические данные, которые мы можем долго обсуждать и рассказывать, на сколько процентов, где поменялась ситуация. А это холодильник человека. И вот стал ли набор продуктов в холодильнике человека за последние 2 года качественнее, больше и доступнее для человека? Ну, я думаю, ответ абсолютно очевиден – нет. Стали ли расходы человека на свою собственную жизнь, на его досуг, на его возможности больше, либо нет? Да нет, конечно, потому что сегодня больше 60% его дохода составляет его платежка. И те долги по жилищно-коммунальным услугам, которые мы видим, мы также хорошо понимаем, что это просто провал тарифной политики в Украине. А то, что касается, вы знаете, минимальных пенсий, заработных плат, но о средней заработной плате говорить в априори некорректно, потому что взять заработную плату недавно уволенного Коболева и сложить ее заработной платой обычного врача, у нас получится средняя зарплата 2 миллиона гривен. А в реальности люди сегодня выживают в большинстве случаев по первому тарифному разряду минимальной заработной платы. И, вы знаете, вот хорошо поработали «Слуги народа», они сделали... Я увидела у депутата в страничках Facebook топ-10 перемог Владимира Зеленского за 2 года. И вот они здесь очень правильно так все написали. Ну, например, легализация азартных игр. Ну, очень социальная программа. Нам обещали 1 миллиард гривен дохода в бюджет. Пока я, правда, не понимаю, в чьих карманах эти миллиарды осели, потому что доход бюджета совершенно не изменился. Открытие рынку земли. Мы тоже прекрасно понимаем, новая коррупционная направляющая. Потом вот топ-досяжение – это народовладдя через референдум. Ну, закон-то подписан. Но когда мы требовали, и вся социология показывала, что люди просили именно по земле провести референдум, это было бы и честно, и правильно, то этого побоялись сделать. Но особенно мне нравится, вы знаете, за децентрализацию вид Евросоюзу. Вот я считала, что у нас должна быть наша украинская децентрализация, которая бы действительно позволила бы людям сегодня у себя на местах получить дополнительные возможности. А у нас очередное, знаете, желание жить в потемкинских деревнях Евросоюзу, до НАТО, но при этом, к сожалению, ничего не создать для своих людей. Поэтому, знаете, отрицательный результат – это тоже результат. У него есть сегодня время провести хорошую работу над ошибками, сделать выводы и реально подготовиться к следующим 3 годам своего правления. Зрозуміло. Если они будут. Да. Пані Машинець, даю, є контраргументи на те, що прозвучало від Наталії Юріївни? Звичайно. Звичайно, мені так само хочеться, щоб за 2 роки Зеленський показав той результат, які, як мінімум, не змогли показати до цього за 30 років. Да? От нам всім хочеться, щоб зараз Володимир Зеленський зробив те, що системні, досвідчені,
найкрутіші політики, економісти, червоні директори в минулому не змогли зробити. І головне, на мій погляд, що він із неможливого перетворив в можливості те, про що ми раніше не мріяли. Перше – це ця несистемність, да, яка вилилась в електоральну революцію. Друге – це прозорість. От ринок азартних ігор, про який каже пані Наталія, ну, вибачте, будь ласка, я думаю, що кожен глядач розуміє, що він існував і до цього. І лише Зеленський намагається зараз зробити цей ринок прозорим завдяки законодавству. І за деякий час ми побачимо це реальну, точніше, монетизацію, перетворення в реальні кошти до державного бюджету цієї реформи. То може краще було боротися з тіньовим ринком? Почекайте, спиртова галузь, бурштин. Це все тіньові ринки, які раніше були розподілені, які раніше кришувались. І будь-який глядач, який відноситься до тієї чи іншої сфери, він прекрасно розуміє, про що йде мова і де ті гроші сиділи. Ми зараз намагаємося витягнути їх з тих карманів окремих людей, які звикли заробляти на Україні, повернути їх до державного бюджету і перерозподілити на соціальні, справжні соціальні потреби. Другий момент – соціалка. Добре, не беремо середню заробітну плату, тому що дійсно це як середня температура по лікарні. Але мінімальна заробітна плата зросла, і кожен це знає. Зросла мінімальна заробітна плата, зростають відрахування до пенсійного фонду, зростає пенсія. Подобається це чи не подобається, але пенсіонери відчувають зростання. Правда? Можливо, в когось... Ні одного ще пенсіонера не бачила, який відчуває зростання. Я можу вас... Поки що депутати тільки відчувають зростання. В когось це дійсно, можливо, там збільшення на 100 гривень, а в когось це більш суттєве збільшення, але збільшення є. І повірте, зараз пенсіонери, навіть хто не отримав перерахування, вони всі цікавляться, вони знають, вони йдуть, у кого є така можливість, ця ситуація виправляється. Медицина. Запитайте у лікарів. Знаєте, не було би щастя, нещастя з коронавірусом допомогло і звернуло увагу просто на те, що відбувалося в цій сфері. Я не знаю, про що говорили політики раніше, але достатньо було стикнутися з коронавірусом, щоб побачити, що ми не маємо ані лабораторій, ми не маємо ані нормальних обладнаних інфекційних відділень. Виявляється, в нас немає кисню, виявляється, ми взагалі ні до чого не готові. Це Зеленський, можливо, в цьому винуватий? Всі країни ні, були не готові. Але Зеленський цю ситуацію виправляє, і він не відмовляється від цього. Курс гривні. Можемо говорити, що завгодно. Падіння економіки, страшна ситуація. Гривня залишається стабільною. Боротьба з олігархатом. Думаю, що для простих людей це найбільш головне. Олігархат – це люди, які звикли доїти, видоювати цю країну за рахунок близькості до влади. Більше такого ніколи не буде. І боротьба з колективними олігархами, те, що зараз показує Зеленський, це реальна можливість в майбутньому від цього відхреститися і почати жити нормальним життям. Ці гроші повинні бути в бюджеті. Цінність людини – це цінність кожного громадянина, а не цінність окремих олігархів, які жили в цій країні. Тому я бачу лише плюси. Я розумію, що багато ще можливостей для того, щоб виправити. 2 роки – це менше половини. І я впевнена, що через 5 років, коли ми тут з вами зустрінемось, ми будемо це все обговорювати набагато серйозніше, ґрунтовніше, і цього всього буде більше. Да, Нестор Іванович, що можете сказати з приводу таких здобутків, про які сказали щойно представники «Слуг народу»? Ну, ви бачите, я знову в маскі. Це ж ваша традиція. Да, это, к сожалению, это моя традиция. Я бы очень хотел, мне надоело в маске ходить, я скажу откровенно. Но я хожу в ней, потому что сегодня, год спустя после пандемии, когда мы видели, как люди умирают в Италии, Испании, Франции, Великобритании, у нас никто не умирал, слава богу. У нас был у нас было там в день 120-130 больных, а там уже были тысячи и были погибшие, много погибших. Не успевали хоронить там, где были большая концентрация и густонаселенные пункты. Но правда, в Италии потом оказалось, что средняя смертность 86,5 лет. Средний показатель смертности, конечно, это плохо, что люди умирают. И мы были из 222 стран мира. Показатель 186, по-моему. А сегодня мы 17. То есть в то время, когда другие страны преодолели основной барьер, когда у них провакцинировалось 30-40 и более процентов населения, у нас 2,5. Даже меньше, 2,2. Там 2,3 с натяжкой.
И даже то, что вчера этот доктор, которого Украина в ужасе после вчерашнего назначения Ляшка, человек, который при трех министрах завалил эту работу, он отвечал, он сначала в 2015 году уничтожил систему эпидемиологического контроля, он за это отвечал, он был в комиссии, так полностью провалил, ровно год назад пугал украинцев, не ходите в парки, а потом сказал, это было для психологического эффекта, когда все говорили, что надо ходить в парки, надо дышать, соблюдая при этом дистанцию. И, к сожалению, вот это и есть результат. Но справедливости ради, когда мы голосовали, в том числе, и, как Наталья правильно сказала, во втором туре я, в первом туре я голосовал за Бойко Юрия Анатольевича, вместе с Натальей, пандемии не было. Поэтому, ну, как бы, нечего. Он не обещал побороть коронавирус, когда избирался президентом. Но вот я внимательно смотрю эти топ-10 побед, но это, честно говоря, это явка с повинной. Мы сначала подумали, что это какой-то фейк. Но если вы так себя оцениваете, то это явка с повинной. Запуск великого будивництва, но это еще будет запуск большой коррупции. Очень большой коррупции. И это будет последний скандал, который в итоге вас накроет и похоронит. Я бы не хотел, чтобы этого было, потому что я разочаровываюсь в вашей команде, так же, как и вся Украина. Мы бы нашли, чем заняться. Слава Богу, у нас есть кусок жизни за спиной. Мы действительно верили, поверили, что вы принесете что-то новое. Прожиточный минимум до 2189 гривен, а при этом минимальная пенсия 1769 гривен. Никогда прожиточный минимум, минимальная пенсия у нас не была меньше прожиточного минимума. Что же вы делаете? И даже этот прожиточный минимум на 50% меньше, чем был в 2013 году, когда за этот сектор отвечала в том числе и Наталья Юрьевна. Старт диджитализации. На холодильник это сильно повлияло. В квартирах стало теплее, а холодильники стали вкуснее. И дешевле, самое главное. Стоп выводанию коштей в офшоры. Но это вызывает смех. Но это смеются все, кто это читает. Легализация азартных игр. Да. Вот это вы сделали. На уши в условиях пандемии поставили всю Верховную Раду, голосовали несколько месяцев, чтобы только ввести казино. И еще мы расскажем рано или поздно, кто за этим всем стоял, кто это лоббировал и что кто за это получил. Скажите мне, люди стали богаче, потому что начали работать в Украине казино? От этого поднялось было состояние людей? В открытии рынку земли вы себе не представляете, какой ящик Пандоры вы открыли. И уже есть первые последствия. Людей еще до 1 июля уже начали грабить. Народовладие через референдум. Наталья Юрьевна чудесно охарактеризовала эту вашу инициативу. Попробуй собери этот референдум. Но под нашим давлением хоть какой-то закон был принят. Ипотека под 7, то кредиты 5-7-9. Ну, ставку рефинансирования подняли в Нацбанке. Да, при этом вы поднимаете ставку рефинансирования, а чтобы получить этот кредит, это надо год собирать бумаги. И получили их там мизерное количество людей. За децентрализацию и Евросоюз, это вообще не понимаю, что это такое. Ну просто, я даже это перевести не могу, ни на какой язык. Украина у клубе 6 наиближих партнеров НАТО в світі. Ну в клубе 95-го квартала это я понимаю. А что такое в клубе 6 стран, близких к НАТО? Ну, уважайте себя. Уважайте себя, потому что в НАТО нас никто не видит в ближайшие 30 лет, и они откровенно об этом говорят. При этом тарифы поднялись в гривневом эквиваленте, ну, правда, приват, это корректно будет говорить, ну, 1,5-2 раза. Потому что остальное поднятие было раньше. Я пытаюсь найти реальный позитив, и с большим трудом нашел. Вернулись моряки. Это то, что Петя устроил нам вот эту провокацию в Керченском проливе. Вернули. Да, это были прямые переговоры, они дали результат. Парижский саммит. Это был успех. Парижский саммит, это был реальный успех. И тогда рейтинг Зеленского не 73%, когда голосовали против Порошенко. А прямой президентский рейтинг, мы от этого были очень удивлены, 71%. Сегодня, если я не ошибаюсь, 24 или 25. 30. Сколько? В першому турі. 30 в першому турі, а в другому турі з будь-яким кандидатом він виграє. 30 нет. Ну, вдвічі більше. Нет, еще кандидатов нет. Ви з ким соревнуєтесь? З тими, які були 2 роки тому. Так, а зачем? Ви що думаєте, що будуть ті ж самі? Хотите, я вам приведу один пример. З тим, що були 10 років. Тут еще до виборів. Я приведу один хрестоматийный пример. Кандидатов будет. Как вы думаете, какой был рейтинг Януковича, когда он убежал со страны?
Вот здесь. Понад 30%. 33-34%. А знаете, какой рейтинг оппозиции был, когда Янукович втек? Ну, я, во-первых, не перебивал. Я понимаю, что тут у нас и словом, и делом, или как его там? И мечом, и ралом. У нас зараз, насправді, на зараз буде коротка реклама. Тут у нас все независимые эксперты за цю команду. Пане Несторе, да, я уже... так, 10 секунд, бо мусимо піти на рекламу, чи потім продовжити, обирайте. Вот все. Падение рейтинга в 3 рази – это оценка людей двум годам. Продовжимо одразу після реклами, повернемось і матимемо слово всі учасники ефіру. Будь ласка.